Вітаю! Наш навчальний посібник, що інтегрує функції букваря і робочого зошита з навчання грамоти, створений у видавництві «Генеза» авторкою Світланою Тарнавською. Він забезпечує реалізацію очікуваних результатів навчання здобувачів освіти з мовно-літературної галузі. В цілому він побудований за концепцією нової української школи та виконує провідні функції підручника і робочого зошита. Завдання кожної теми вибудовані у логічно-методичній послідовності, тому прихований методичний апарат є зрозумілим і зручним у використанні вчителем, що володіє методикою викладання курсу навчання грамоти з усіма позитивно зарекомендованими розвивальними технологіями, технологіями проблемного навчання. А для учнів такий формат посібника є неперевантаженим зайвими текстами – та не лякає їх, не відвертає від навчання, а навпаки заохочує долати посильні труднощі. Тим самим задовольняє навчальний інтерес дітей різної підготовки. Хто знає букви, а хто вже вміє читати, а хто ще ні. Універсальне завдання з піктограмою «Послухай» або «Прочитай, якщо вмієш» розраховано на обидві категорії, оскільки читаючий учень буде вже читати, а не читаючий ще, відшукає у тексті букву з виділеним шрифтом, кольором, спробує полічити їх кількість у тексті, спробує прочитати слово, в якому відшукав цю букву тощо. Завдання в букварі – уніфіковані щодо використання їх у груповій, фронтальній чи індивідуальній роботі та залишають простір для ініціативи вчителя щодо їх організації. Це неймовірно весела, добра, красива та розумна книжка, яка має спонукати, заохотити першокласників до читання з радістю і захопленням. Наш буквар – сучасний, цікавий, мотиваційний, інформаційний, розвивальний. Він знайомить з мовними одиницями, мовними законами, закономірностями, збагачує лексику. Допомагає пізнавати навколишній світ довкілля дитини і самого себе. Для розвитку мовлення подані сюжетні, предметні, ситуативні малюнки, які сприяють формуванню загальнонавчальних умінь і навичок, що передбачені програмою, а в першу чергу є цікавими та зрозумілими учням. Малюнки сучасні, яскраві, відображають життя дитини, моделюють ситуації спілкування, занурюють у сюжети, є опорою для виконання завдань з аудіювання усного мовлення. Буквар укладено в 6 частинах, матеріал розміщений за періодами навчання грамоти до букварний підготовчий, букварний основний і післябукварний. Містить достатньо виправдану кількість піктограм, лаконічних, зрозумілих, що використовуються по всьому тексту. Компонування матеріалу букваря спрямоване на розвиток критичного мислення, уміння аналізувати інформацію, оцінювати власні думки і думки інших, формулювати самостійні судження, логічні умовиводи, проводити рефлексії. Особлива увага приділяється створенню необхідних умов для духовного зростання школярів та формування і розвитку системи цінностей, розвитку толерантності, співчуття, справедливості, чесності, творчих здібностей. Посібник побудований на прийомах асоціацій і вражень, задіює емоціонально-образну пам'ять дитини, тому буква міцно зв'язується із знайомими йому образами з життя або із світу казки. На сторінках букваря відбуваються зустрічі з героями відомих дітям казок, оповідань, мультфільмів. Дитина навчається у безстресовій атмосфері, коли поруч із нею на сторінках підручника є знайомі їй герої. Одним із важливих завдань до букварного періоду є підготовка руки дитини до письма за системою підготовчих вправ, що містяться у посібнику. Ми передбачили ігрові форми подання графічних вправ, що полегшують працю учнів, послаблюючи їхнє фізичне напруження, водночас вносять елементи зацікавлення в одноманітні графічні рухи, а також привчають їх бути спостережливими, формують уміння здійснювати зіставлення предметів навколишнього світу за формою, кольором, розміром. У навчальному виданні використані різні сюжетні ситуації та образи, за допомогою яких вводяться нові літери. Методика викладу матеріалу заснована на принципах непередбачуваності, максимальної різноманітності і абсолютної новизни. При цьому зберігається ефект гри, літери не просто значки, а стилізовані персонажі.
Наявні у нашому букварі завдання, які ґрунтуються на дитячій діяльності. Це моделювання букв тілом, також за допомогою стрічок, паперу, мотузок, кубиків конструктора, за допомогою техніки витинання на папері, гудзиків, цукерок, пластиліну. Згідно принципів звукового аналітико-синтетичного методу, дотримується єдність письма і читання. Це значить, що письмо не відривається від читання, а йде паралельно з ним. У ході дослідження випускників української школи помічено загальну тенденцію до зниження рівня графічної вправності учнів. Зазначимо, що до уваги бралося не каліграфічне відтворення букв, а читабельність написаного та культура запису. З метою корекції та вдосконалення роботи над формуванням графічних навичок дослідники зазначеної проблеми радять приділяти більше уваги типам поєднання літер, плавності письма, доступного його пришвидшення, але за умови збереження правильності накреслення букв і їх чіткості. Радять привертати увагу учнів до культури письма, у тому числі культури оформлення письмових робіт. Зразки для каліграфічного написання великих і малих букв стануть у нагоді як праворуким учням, так і шульгам. Завдання з письма чергуються з усними завданнями, оскільки враховано швидку втомлюваність річок. Вправи на дикцію, інтонування речень під час читання вголос, читання зв'язних висловлювань та усного діалогу стануть пропедевтичним матеріалом для подальшого вивчення у других-четвертих класах мовних тем. У букварі цілком слушно впроваджуються малі фольклорні жанри, різні види паремій, що полегшує запам'ятовування певної літери та покращує артикуляцію. Першокласники роблять власні нові відкриття. Починається осмислене читання поряд із дослідженням утворення слів. З метою збагачення активного словникового запасу школярів вправи зі словом, омонімами, синонімами, антонімами, багатозначними словами орієнтують на максимальний розвиток мислення і мовлення учнів. Букварні тексти емоційні, містять питальні, окличні речення, матеріал для читання в особах та інсценувань, що дає можливість працювати не тільки над правильністю та свідомістю, але й виразністю читання, дотримуючись логічних наголосів, пауз, відповідної інтонації. Робота зі схемами, окрім звукових, звісно, поділу слів на склади, схем речень, продовжується і в контексті розвитку мовлення. Такі тексти, такі схеми сприяють розвитку логічного мислення школярів, розвитку мовного і мовленнічного аналізу, а також помітно розвивають виразність мовлення. Візуалізація та схеми краще запам'ятовуються. Відбувається робота з анаграмами, паліндромами, омонімами. Використані методичні прийоми, які дозволяють учням розвивати уяву, фантазувати, а насамперед розвивати мовлення. До нашого посібника – увійшли завдання, що створені на основі дидактичного прийому, який має назву Вімельбух. Завдання Вімельбуха спонукають кожного разу шукати щось нове, дають можливість учням кожного разу по-новому читати картинки і придумувати нові історії. Важливим завданням читання у початківців є пробудження в них інтересу до художньої літератури, зокрема дитячої книжки, формування початкових умінь, самостійно з нею працювати. У післябукварній частині підручника цікаві тексти, прозові, віршовані, що створюють основу розвитку мовлення першокласників, дають можливість проводити різні види аналізу змісту тексту. Діагностувальні і моніторингові сторінки «Перевір себе» призначені відстежувати особистісні досягнення учнів, вибудовувати індивідуальну траєкторію розвитку особистості, ухвалювати рішення щодо коригування методів навчання відповідно до індивідуальних потреб учнів. Буквар дає змогу широко використовувати міжпредметні зв'язки для формування читацької компетентності та тих ключових, що формуються у взаємозв'язку із нею – уміння спілкуватися, вміння вчитися, громадянська, загальнокультурна. Його також можна використовувати в освітньому процесі класів з інклюзією, дистанційним навчанням завдяки вдалому застосуванню балансу між текстом та малюнком, аргументованому викладу змісту навчального матеріалу. Дякуємо за увагу!